У Сумах пожежа виникла на вулиці Верещагіна у закинутому будинку. Вогнеборці, що прибули на гасіння, відвернули небезпеку від сусідських будівель. А у будинку, де сталося загоряння, знайшли обгорілі тіла чоловіка та жінки. Інший трагічний випадок стався у московському Бобрику Лебединського району. Виявили загоряння селяни, коли вогонь вже охопив покрівлю житлового будинку. Під час гасіння в одній з кімнат пожежники знайшли тіла жінки та чоловіка, які задихнулись продуктами горіння. За попередніми висновками фахівців, в обох випадках причиною загорянь стала необережність з вогнем. Рятувальники попереджають, слід бути відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Адже лише у 2014 році на пожежах загинуло 87 жителів Сумщини.